У неділю сєвєродончани святкуватимуть четверту річницю визволення міста від окупації. 22 липня на площі Миру покладуть квіти до пам'ятника генерал-майору Нацгвардії України Олександру Радієвському. В екосквері на проспекті Космонавтів відкриють меморіальний знак. На вечір заплановані автопробіг та перегляд фільму. Напередодні цієї дати журналісти подій поспілкувалися з очевидцями. Подробиці розповість Євген Титаничко. Це міська лікарня. Зараз, як і 4 роки тому, тут працює Володимир Ляховий. У липні 2014-го він прооперував зо два десятки поранених під час обстрілів жителів області. Повністю була розрушена інфраструктура. Тобто ми столкнулися з тим, що якраз непосередньо в той момент, коли йшло освобождення міста, пішли відключення електричества, відключення мобільної зв'язки. Ми столкнулися з тим, що буквально, мабуть, в ці 2-3 дні, коли йшли бої за Сєвєродонецьк, у нас була операція, у нас відключилось електричество, і ми вынуждены були працювати, підсвічували себе мобільними телефонами. Потім, коли цього оказалось недостатньо, ми поїхали в МЧС, взяли автомобіль, поїхали в МЧС, взяли там електрогенератор, підняли його на 7-й етаж, вручную підключили, і тільки тоді змогли продовжувати оперувати. Міліціонер Рубіжанського відділку Олександр Луконін зараз у цивільному. З вечора він заступає на службу до Луганського прикордонного загону. Цей чоловік у липні 14-го був не просто очевидцем подій. Добровольцем брав участь у звільненні Сєвєродонецька. Підрозділення, які відстоювали з оружием в руках, пішли ті люди, які і в мирне час займали чітку позицію, по ситуации в Украине, что Украина – это суверенное, независимое государство, земля – это наша, и подчиняться мы никому не будем. Вот эти люди выдвинулись, честь, хвала ребятам. Звільняти місто від окупантів, каже Олександр, українська армія та добровольчі батальйони почали від самого ранку, 22 липня. При получении приказа на вход и зачистку города от вооруженных формирований, при подходе основной группы ударной к городу Сєвєродонецьку со стороны укрепрайона, который размещался непосредственно за мостом, было оказано сопротивление, был открыт минометный огонь по колонне. И когда противник понял, что сопротивление как таковое бесполезно, была подорвана центральная опора автомобильного моста через реку Боровая. Важку військову техніку спрямували через сусідній міст. На цих залізодорожніх шпалах ще залишилися сліди від танкових траків. Однією з перших, хто в Сєвєродонецьку зустрічав українських військових, була Ольга Лішик. Ми зібралися з родиною і пішли до міського палацу культури піднімати прапор біля міського палацу культури. Викликали співпрацівників. Ми цей прапор берегли, ми сховали його так, щоб його не знайшли, тому що в той час вся символіка українська, вона просто знищувалася і було небезпечно її зберігати біля себе. Ми підняли цей прапор десь о 14:00 разом з мамою. Були присутні досить мало людей, коли ми йшли по вулицям удвох. Ми бачили тільки солдатів, які зайшли в місто Сєвєродонецьк, і бачили декілька людей, тому що люди просто боялися виходити на вулицю. В 15:00 на площу зайшов Олександр Радієвський, Юрій Пасічник, які уособлювали собою всіх хлопців, які нас визволяли місто Сєвєродонецьк вже після міста Рубіжного. Люди біжали до нього, обіймали з квітами, які встигли ці квіти зібрати на своїх якихось огородах. Обіймали, тримали прапори. Це світлина звільненого Сєвєродонецька. На площі Миру постамент Леніна вдягнутий в державний прапор. Автор фото Костянтин Скоморох. В його архівах понад 1000 фотографій з місць, де велися бої. Військові, зруйновані будівлі, жителі Луганщини. Тут річ йде не о том, що там хочеш сказати. Це те, що треба показувати. Це те, що потрібно показати і зберігати як воспоминання і як доказательство. Тобто тут на этом не надо делать шоу, это просто достаточно показать для того, чтобы думающие люди посмотрели, в общем-то, и поняли все. На тот момент я тему эту для себя посчитал достаточно хорошо заполненной. Да?
сам себе пообещал, что я, собственно говоря, буду первым фотографом, который на танке заедет в Луганск, да, я буду снимать освобождение Луганска. Очень хочется. Через два дні після звільнення Сєвєродонецька, 24 липня, українські військові звільнили Лисичанськ. Євген Тетяничко, Олександр Млєков, Андрій Бригидар, Сергій Іванов. Події.